Привіт усім учасникам порталу OpenGamer! Настав рік коня, тож час для кінського випуску OpenBrief 22. І як завжди, актуально, коротко та пізнавально. Отже, погнали! Космічний симулятор Star Citizen за останні два місяці зібрав ще 2 мільйони баксів. І тепер загальна сума зборів виросла до 35 мільйонів американських президентів. Хоч сума дуже велика, в проект вклали свої гроші трохи більше 330 тисяч осіб. Таким чином, середня сума пожертвувань склала більше 100 баксів на особу, що значно вище, ніж ціна копії гри середньостатистичного AAA-тайтла. Діставшись позначки 35 мільйонів баксів, вейкери відкрили нову серію дизайнів кораблів, за які голосували фанати. Наступна ціль гри – зібрати 38 мільйонів зелених. Досягнула своєї мети і багатостраждальна Reset. Драматична кампанія по збору коштів для завершального етапу розробки гри проходила на ресурсі Indiegogo. Доля проекту вирішувалась в останні години завершення кампанії. Тюрі Інтерактів не вистачало близько 6-7 тисяч євро до необхідних 65 тисяч. Але ситуація склалась на користь розробників, і вони змогли покласти до своєї скарбнички 71 тисячу євро. На радощах була оголошена нова ціль – 75 тисяч європейських карбованців, за які повинна з'явитися Director's Cut-версія гри. Але, схоже, гравцям доведеться обійтись звичайною версією, без додаткових головоломок та розширеного сюжету. Радійте, власники консолей PlayStation! Цього місяця підписники PlayStation Plus отримають вельми круті ігри абсолютно на дурняк. На даний момент інформація стосується лише користувачів Північної Америки. Мешканці цього регіону в січні зможуть насолодитися такими шедеврами, як Don't Starve для PlayStation 4, DMC Devil May Cry, Bioshock Infinite, Brothers A Tale of Two Sons для PlayStation 3 і Smart S Worms Battle Islands для портативної PS Vita. Але не обійшлося і без ложки дьогтю. Sony повідомила, що 28 січня будуть закриті сервери MAG, SOCOM Special Forces і SOCOM Confrontation. Через два місяці, 28 березня, будуть закриті сервери всіх трьох частин Resistance. І нарешті 20 травня 2014 року вимкнуть мультиплеєр Gran Turismo 5. Компанія Wargaming.net оновила World of Tanks до версії 8.10. Завдяки новому патчу користувачі нарешті отримали можливість випробувати японську техніку. Усього в гру було додано дві гілки розвитку японських танків – 4 легких і 9 середніх машин. Також парк бойової техніки поповнився радянськими та преміум-танками. І додана нова японська карта – приховане село розміром 1000 на 1000 метрів. Обсяг оновлення становить 688 мегабайт. Battlefield 4 офіційно заборонено в Китаї, як загроза національній безпеці. Постановою Міністерства культури гру заборонили продавати, завантажувати демо-версії, патчі, оновлення або доповнення, чи бігати і півпавкати на вулиці палкою. Китайську пресу також зобов'язали видалити всі публікації та новини, пов'язані з грою, протягом 24 годин. Вузькоокі сильно критикують сюжет гри, оскільки він сповнений профанації і нісенітниць, а також спотворює факти і національні цінності. Китайський генерал сказав наступне. Китайський народ не звик платити за DLC. Забирайте свій капіталістичний Battlefield. Ми й надалі гратимемо в Call of Duty онлайн. Також слід зазначити, що оберт ігрової індустрії Китаю за 2013 рік перевищив 13 мільйонів баксів, на 38% перевершивши показник минулого року. На цьому компартія Китаю не зупинилась. 10 китайців отримали до 2 років в'язниці після того, як суд провінції Чжензян визнав їх винними у відмиванні понад 11 тисяч ігрових акаунтів World of Warcraft шляхом мережевих транзакцій. Важка угрупування на ім'я Чен організував невелике робоче місце в якості бази для операцій з відмивання акаунтів. Чен разом з підпільниками купували крадені акаунти WoW приблизно по 1 баксу, після чого продавали золото і еквіп приблизно за 3 бакси з акаунта. Хоча більша частина групи відсидить менше 2 років і буде зобов'язана виплатити близько 1000 баксів. Чен отримав 2 повних роки в'язниці і 8 тисяч баксів штрафу.
Головний програміст Witcher 3 Балаш Торок повідомив, що версія гри для PlayStation 4 і Xbox One матиме обмеження 30 кадрів в секунду. Згідно з словами розробників, на це також вплинуло рішення використовувати наворочену фізику, завдяки якій гравці можуть взаємодіяти з об'єктами ігрового світу. Таким чином, геймери в третій частині гри зможуть побачити поліпшену систему руйнування навколишнього середовища і більш реалістичне моделювання текстур. Гейм-директор гри Конрад Томашкевич оголосив, що «Відьмак 3» використовуватиме додаток Smart Glass та сенсорну панель контролера DualShock 4. Не забув лях і про пекарів. Зараз команда розробників намагається виправити інтерфейс, щоб дозволити ПК-версії гри підтримувати роздільну здатність в 4К. 31-річний мешканець США Майкл Томпсон похвалився своєю колекцією відеоігор, яка налічує 11 тисяч екземплярів. За це досягнення американця записали до ігрової книги рекордів Гіннеса. У розпорядженні колекціонера – ігри на дисках, картриджах і навіть касетах. Він має не тільки класичні Xbox і PlayStation, але й Casio Loopy – ігрову консоль для дівчаток, випущена в 1995 році в Японії. Свою колекцію шанувальник ігор почав збирати ще в середині 1980-х років. Але шлях до світового рекорду не раз переривався. Так, в 1989 році він продав свою колекцію, щоб придбати новеньку Sega Genesis. Потім в 1998-му знову куплені ігри пішли на оплату весілля. З тих пір Томпсон методично відновлює свою колекцію, купуючи в середньому по 2 гри в день. На це хобі у нього йде близько 3000 баксів на рік. Поточна вартість колекції за оцінками власника складає близько 700-800 тисяч баксів. Студія Criterion, відома геймерам за іграми серії Need for Speed і Burnout, залишилась без керівництва. Віце-президент Алек Варт і директор Фіона Спері пішли зі студії та EA і в найближчому майбутньому створять нову. Ми вже втомилися від сиквелів та розвідку відомих серій. Настав час робити щось нове, прокоментував свій вчинок Варт. Інших подробиць про їхні плани поки немає. Нагадаємо, що торік більшу частину співробітників студії відправили в Ghost Games. Даних про нову компанію поки немає. Наразі в Criterion Games залишилося близько 16 розробників, яким варто побажати сталевих нервів та рівних рук. І щоб два рази не вставати, з EA пішов глава PopCap Девід Робертс. А разом з Робертсоном, який очолював PopCap з травня 2005 року, компанію покине її співзасновник Джейсон Капалка у городі Довга Палка. Перший випуск OpenBrief в новому році добігає свого кінця. Свіжі новини шукайте на нашому оновленому сайті, ставте лайки, підписуйтесь на наш YouTube-канал та робіть репости з нашого ВК-пабліку. Текст писав Дезмонд, озвучував Хуба-Буба, монтував Базінга. Веселих свят!